Немає поки остаточної відповіді, як сталася і ця нічна смертельна трагедія. На столичних Русанівських садах спалахнув дерев'яний приватний будинок. І не просто спалахнув. Сусіди чули ще й вибухи. Невимовне жахіття, але всередині були троє – подружжя та їхній син. Шоковані люди намагалися вибратися з пекельної пастки, але вогонь відрізав шляхи. Тож врятуватися, на жаль, вдалося не всім. Що ж стало причиною цієї вбивчої драми? Олександр Храпач був на згарищі і шукав відповіді на непрості питання. Мешканці дачного масиву Русанівські сади той страшний вечір ще довго пам'ятатимуть. Дим виїдає очі, а полум'я просто пекельне. Воно повністю охопило двоповерховий будинок і, здається, от-от перекинеться на сусідні. Першими погорільців кинулися рятувати сусіди. Боялися найстрашнішого, адже в будинку живе ціла родина. Господар якимось дивом сам вибрався із того жахіття. Карачун сказав, що те саме, що пропав світ, потім зажглося і вже здимилось. Чоловік буквально благав врятувати його дружину та сина. Вогонь повністю відрізав їх від виходу. Доки один загін рятувальників збивав полум'я водою із бронзбойтів, інші кинулися до будинку. Але жар стояв такий, що не можна було підступитися. Анатолій теж вибіг на вулицю, бачив, як виводили жінку. Бідолашна встигла сильно обгоріти. Почало вогонь з внутрішньої сторони. Ну, тут така була суматоха, що неможливо було розібратися, хто і хто. Сусіди винесли, напевне, хазяйку із дому, ну, рятували. От, і винесли її, швидка приїхала, тільки надали їй першу допомогу, забрали все. Із нищівним вогнем боролися майже годину. А все тому, скаржаться рятувальники, що воду у щільно заселений масив довелося підвозити. Це у нас безводний район, немає джерел водопостачання, тож доводилося додатково залучати ще автоцистерни і здійснювати гасіння пожежі з постійним підвозом води. Безперервно все йшло. Тут машина за машиною. Тут одна освобождалася, друга приходила. На згарищі знайшли тіло 43-річного сина господарів. Бідолашний не зміг вибратися і згорів живцем. А старенький дерев'яний будинок не встояв проти такого натиску. Дах та стіни просто впали. Згоріло абсолютно все майно. Вогонь знищував все, до чого діставався. З будинку полум'я перекинулося на гараж. І почався справжній апокаліпсис. Вибухали каністри з бензином. Загорівся і старенький москвич, який згодом перетворився на металевий скелет. Сусіди ж кажуть, молилися і не лише за постраждалих, а й за своє майно. Бо в усі боки від пожарища летіли іскри. У нас стіни там поряд із забором. І ми тушили водою, тому що вони сильно нагрілися і диміти почали. Слава Богу, що не було вітру, просто що ми стояли, постійно мочили водою. Це жахливо. Вогонь – це стихія, яка пожирає буквально все за считані секунди. Будинок згорів буквально дуже швидко. І не тому, що там пожежні там не старались погано, а тому, що це було просто стихія. На попелищі досі тліють дерев'яні балки. Доки не одужають, тимчасовим домом подружжя стане лікарня. Але куди бідолашним йти потім? Це було єдине їхнє житло. Старенькі люди і собачка у них така чорненька, вони гуляли тут часто. От, і такі привітні люди були, завжди поздоровались. Швидше за все, трагедія сталася через коротке замкнення електрощитку. Але експерти ще будуть розбиратися.